15 серпня біля Сумського Свято-Воскресенського собору прощалися із 6 військовослужбовцями, які загинули під час несення служби. Майор Павло Доценко був професійним військовим. Свого часу закінчив артучилище, розповідає знайома сім'ї Алла Горбатенко. Син у нього дуже гарна дитина, мама осталася. Я не можу казати, тому що я так співчуваю мамі, що цього пережити не можна. Ви розумієте, єдиний син. Не можу балакати, тим більше у мене син теж воєнний. Сергію Ласукову цьогоріч мало виповнитися 57 років. В нього залишилася сім'я, донька, онук, розповідає його кума Світлана. Він завжди був зв'язаний з військовим, в армії він служив вертольотчиком, потім працював в нашій гражданській обороні, потім він працював в органах МВД. А як почалась повномасштабна війна, з самого першого дня пішов. Це нагороди Руслана Тітова. Знайомі родини розповіли, що в нього залишилися дружина і маленький син. Дуже гарний, спокійний, сміливий. Хлопець чудовий, прекрасний. Мріяв бути завжди військовим. Навчався дуже хорошо, дуже добрий, красивий, високий, спортивний, чудовий. Хороша дуже дитина. Солдату Вадиму Остапенку було 37 років. Він з перших днів війни, ніхто його туди не тягнув за руки, не хватав. Він сам пішов і сам виявив таке бажання захищати нас. Таке почуття патріотизму, що він мужчина, він має захищати свою країну, свою сім'ю, своїх дітей. Дитинка 5 років залишилась. Дуже гарний хлопець, хороший сім'янин, добрий. Гарний друг, колега. Завжди був на позитиві. Він у 22-му, мабуть, після Нового року заключив контракт і пішов. Вадим завжди був гарним другом, вмів підтримати, був дуже світлою людиною. Ми його пам'ятаємо як маленького ще, мама його дуже сильно любила. Це маленький хлопчик, для мене було це взагалі несподіванка, що він виявився таким героєм, таким мужнім, сильним хлопцем. І хочемо підтримати його маму. Також в цей день попрощалися з капітаном Василем Прокопенком та капітаном Артемом Бабенком. Всі 6 захисників служили в одному військовому підрозділі, розповів речник 117-ї бригади територіальної оборони Дмитро Лантушенко. Наша бригада прощається з офіцерами і солдатами, які, на жаль, трагічно загинули. Це ті люди, які в перші дні, власне, стали на оборону Сум. Сумщини, я підкреслюю, добровольно. Вони пішли 24 лютого, взяли до рук зброю і пішли захищати своє місто. На жаль, це страшна війна, і для нашої бригади, та і для всіх українців це велика втрата. Разом служили, разом воювали. Ну, їх біда тут настигла вже. Так що в мене просто нема слів. Поховали загиблих захисників на алеї слави Баранівського кладовища. Олена Рашивська, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.